Добрий вечір. В ефірі «Бізнеса» ток-шоу «Хороший день». З вами Віталій Школьний. Війни не оголосили, а їхня армія знову вдерлася до України. З Росії зайшла броньована техніка для терористів. Наш кордон фактично пустий. Сил оборони на рубежі для стримування не вистачає. Але ці люди опинилися між двох вогнів – сепаратистів і російської армії. Ось, що кажуть самі армійці. Пацани, а в двох словах, що там происходит? Хорошие речевые. На нас отрабатывает Российская Федерация. Мы воюем не с сепаратистами, мы воюем с Российской Федерацией. С техникой, с оружием Российской Федерации. Которые каждую ночь идут через кордон, колонны идут, колонны танков. Я не знаю, что там, что в Уралах они везут. И ракеты, и снаряды, и турели, все что угодно. Кожен день вони працюють з тої сторони по нам. Кожен день люди несуть потери. Кожен день. Чому-то наше правительство, воно просто мовчить. І краткі сводки, краткі сводки. Був обстріл, погибло 20 військовослужбовців. І все, на цьому все закінчилось. Чому-то от так виходить. На самом деле, це виясняється, що військові Російської Федерації. Нет у них якихось сепаратистів. Сепаратистів вже давним-давно вибили. Вертолетов нет, самолетов нет, огневой поддержки нету. У них беспилотники летают, как у себя дома, пожалуйста, туда-сюда летают. Командирам звонили из прокуратуры. И он реально сидел, рыдал, говорит, блядь, обидно нам за то, что, пацанов вывел, пацанов спас, блядь. А ему из прокуратуры звонят, уже начинают задавать вопросы. Лёх. Да, потери это, скрываются. Это очень много. Потери по прессе. И скрывают. Говорят 5, а на самом деле 50. Говорят 3, на самом деле 30. И так постоянно. Потери очень много. Знаете, если взять его соотношение Афганистана, погибших больше, чем за время 9 лет Афганистана. Очень, очень много, очень много. Порвало на части, пацаны. Вот так вот, порвало. Вот так вот куски делали. Руки, ноги. Разлетелись. Тупо на куски забирали по веткам забирали руки, ноги, кишки. Ты видела? А я видел. Вчера ночью. Не вчера, за вчера ночью. Я увидел. Реально. Олег Рибачук, політик, громадський діяч та віце-прем'єр-міністр України з європейської інтеграції 2005 року. Наш гість. Здравствуйте. Ну, важко сказати «добрий вечір» після такого сюжету. Просто вітаємо. Ну, от ми почули страшнючі речі, котрі нам говорили. І армійці наголошують на тому, що ні Кабінет міністрів, ніхто на це не реагує. Чого українська влада на ці речі не реагує? Кажуть, троє загинуло, насправді 30 загинуло, п'ятеро – 50. Ну, і що цікаво, і ви про це раніше чули, і я про це раніше чув, і, напевне, цією інформацією володіють, в тому числі, керівники Європейського Союзу і, зокрема, і міністри закордонних справ. Про них ми говоримо про пізніше про українську поговоримо. Державу. Чого вони мовчать? Українська влада зараз каже про те, що вони збирають армію з нуля. Я не думаю, що вони мовчать, тому що вони діють. От уряд Яценюка, який заявив, що це уряд камікадзе, вони ставлять одну задачу до виборів – просто втримати ситуацію. Питання йде, якою ціною її втримують. Такою ціною, про що говорили ці солдати, це означає для України... Втрати, як 9 років Афганістану. Так. Мало того. Виникає питання зараз, за що загинули сотня на Майдані, за зміну системи. І ми зараз зіткаємося з тим, що вкотре Верховна Рада не доходить до того, щоб внести зміни до закону, які зроблять можливим прихід нових політичних сил. Ми бачимо проблему з реформами, тому що реформи знову ця Верховна Рада не підтримує. І ми маємо розуміти одне, що зараз виникає ситуація, коли люди бачать, що якщо не застосовувати грубу силу або загрозу грубої сили, то державний механізм не працює. І це найбільша небезпека. От загроза грубої сили. За інформацією МЗС Литви, чи за їхньою інформацією, 70 одиниць військової техніки з Росії, про яку ми починали цим, проникло в Україну. Президент Петро Порошенко заявив, що частина цієї техніки знищена.
як українська держава ноти має писати? Навіть ноту ніхто не написав росіянам про цю там техніку. Вже, по-моєму, нот безмежна кількість. Тут я можу інше додати. Те, що заявило Міністерство закордонних справ Литви, це як офіційна позиція на зібранні міністрів Європейського Союзу. Але сьогоднішні британські видання вийшли з шокуючими заголовками про те, що для них це було вперше новиною. Вони чули про це. Але ж, як каже президент Путін, доказательств, що там є Росія, ні. А в цей раз на очах у кореспондентів. А західна преса, особливо британська преса, я розмовляв з британськими політиками, не дай Бог попастися на зуб саме британській пресі. Це одна із самих таких пресових прес. Так? І провідні газети вийшли з фото і свідченнями провідних журналістів, що на їх очах просто десятки БТРів перетнули кордон. Тому там заголовки такі, що почалася пряма агресія. Для нас вона не почалася. Ну, британська преса змусила відреагувати міністра закордонних справ Великої Британії. На цій зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу Філіп Гаммонд заявив. Я дуже стурбований повідомленнями про те, що російська військова техніка перетнула кордон. Якщо вона досі на території України, воєнний персонал і машини повинні негайно поїхати з країни. В іншому разі наслідки будуть серйозними. Оці наслідки. Що таке наслідки? Про те, що стурбовані, вони стурбовані щодня. Так, ми стурбовані вони, з вами. І вони самі про це на глобальних форумах вони говорили. Міністри закордонних справ без прізвищ, але там відомі нам Карлі Більти, Сікорські, 5-6 міністрів закордонних справ, як правило, були на панелях, де Швеція, я Польща, брав апологети Європейського Союзу. Ой, то чи ж прихильники перший меседж, давайте викинемо з нашого словника термін «стурбований», глибоко стурбований і надзвичайно стурбований, тому що цей інструмент з Росією не працює. Далі що було питання? Далі вони попередили, що якщо буде подальша ескалація, то відповідно виростуть санкції. І санкції почнуть діяти болюче секторально. Ми вже чули про ініціативу німців, про розмову Меркель з Путіним і там, де буде тристороння зустріч з Порошенком. Мене не це цікавить. Я завжди задаю їм питання, що для вас є рівнем ескалації? От 70 БТРів – це ескалація чи ні? Те, про що говорять наші військові – ракети, буки, які збивають літаки, танки, кількість танків. От що для вас є тією мірою? Тому що нам здається вже давно, що ескалація відбувається з кожним днем. Причому на фоні чергової якоїсь заяви чи миролюбивої ініціативи Путіна, якось з цим от гум-конвоєм, який так, вони називають. Вони вам відповіли, яка межа ескалації? Скільки повинні Путін сам на танку заїхати в Київ, і це буде межа? Гарне чи рубати нам гарне запитання. Голови от в цій студії? Причому, зрозумієте, як людина, яка там має досвід перебування на державних постах, я чітово розумію, що розвідка доповідає і ті ж Меркель, і тому ж Оланду, французькому президенту, і Обамі, і будь-кому війська НАТО, система НАТО має дуже непогану розвідку. І ми знаємо з вами, що вже навіть на телеекранах виставляють, коли в черговий раз росіяни говорять, що не знають звідки, показують їм просто фотографії. Але дуже цинічно веде себе російська сторона. Добре, зрозуміло, що для російської сторони нічого не є доказом. Мають бути ще якісь там фотографії, можливо, 3D. Мало того, що росіяни самі у мережах розміщують час від часу і самі себе палять просто фотографіями і доказами, що вони напряму є учасниками бойових дій проти України. Але для європейців оце виникає досі питання. Мало того, ми чуємо рефреном, що, наприклад, сьогодні прозвучала новина, що не виключено, що санкції можуть відкликатись дочасно. Про відкликання поговоримо пізніше. Спочатку про відповідальність. Притягти до відповідальності винних, хто нам допоможе і як це зробити? Маємо коментар міністра юстиції України. Я впевнений, що кримінальна справа проти Путіна буде, це моя особиста громадянська позиція, навіть не як міністр юстиції. Ця справа повинна бути у міжнародних судах, заявив нам наш міністр. Можливо, Путіна засудити в Гаазі? Ще цікаво, що Путін сказав, що Росія може вийти з юрисдикції Гаазького суду з прав людини. Моя реакція така, вона може вийти, але це зовсім не означає, що пан Путін не може туди війти. В мене відчуття таке, що це неминуче станеться. Просто... Хто повинен ініціювати цю річ? Звичайно, це має ініціювати і Україна, і підтримати міжнародна спільнота. Мені теж зрозуміло по ситуації з Януковичем, тому що я декілька років переконував європейців, що потрібно ввести санкції, щоб зупинити цих політиків в лапках, вони розуміють одну мову – сили
і фінансових загроз. Заклики до демократії, там, якісь там засудження або падіння індексу демократії, чи падіння умов для розвитку бізнесу – це для них лірика. Вони розуміють реальну загрозу, вони розуміють, коли вони бачать, що хтось із них попав під фінансові санкції. Це в 2004 році мало величезний успіх у системі Кучми, і ця система збереглась. Але європейці не роздуплилися, поки українці не почали гинути на Майдані. Зараз європейці відпрацьовують ці механізми санкцій, і ми бачимо, наскільки це ефективно. І Янукович і сім'я, і Азаров сім'я, і вже і путінське оточення вже апелюють куди? До Європейського суду, вимагаючи зняти з них цих санкцій. Тому мені здається, що це трапиться. Ну, тільки... вони не роздуплилися, ви кажете, дуже пізно, коли люди почали гинути так, на Майдані. Ну, така... А зараз Путін до нас пхає оцей конвой, котрий ми показуємо щодня, і всі канали його показують, дратує. До неможливості цей так, конвой. Дратує. І в той же час Путін, ну, розумієте, у Путіна така і задача і є. Вибивати нас із рівноваги. Бачили настрій солдат. Це уявіть собі, що у нас воюють там наші батальйони, які почалися воювати, але кожен день, кожну ніч вкидають нову техніку, нових найманців. Путіну, як і Жуков, у своїх же ж не шкода. Навпаки, він у нас тут, напевно, вирішує проблему, що робити зі своїми буйними. Він найбільших відморозків сюди направляє. Від Кадирова, від себе, таким чином найбільш радикальні сили через систему російських військкоматів сюди. Ми це розуміємо. Йому не шкода, техніку він кидає, людей він кидає, ну, от, і він вимотує країну. Тому для нього це теж одна із операцій. Тільки що бачите, що відбувається? Він реально добивається зворотнього ефекту. Скоріше за все, вони там собі сиділи в Кремлі, думали так, от запускаємо конвой, пустять зразу. Так ми тоді, як троянський кінь, оті БТРи, що пішли, про що писала британська преса, вони ж йшли у супроводі конвою. Якщо не пустять, піднімемо ж на весь світ хай. Ну, поки його не пускають. Словом, покидьків ми бачили, які називаються «Вантаж-200». А тепер подивимося, що саме до нас пхає Путін і ось цей весь Кремль. Намагається. Грибачук, політик, громадський діяч та віце-прем'єр-міністр України з європейської інтеграції 2005 року, наш гість. Ми побачили, що ж нам везуть росіяни. Мало того, що воно напівпусте, так і за якою процедурою це все відбувається? Ви розумієте, чого країна, проти якої здійснюють агресії, йдуть сюди танки, гаубиці, артилерія, дозволяє ще йти мішками з сіллю і банками з водою, з згущеним молоком? У мене ще початок кар'єри митник. Я старший інспектор по боротьбі з контрабандою київської митниці ще в радянські часи. Тому формально, що я побачив зону таможенного контролю, перше, це не наша зона. Зараз українські митники, там я чув 40 прикордонників, 40 митників, два наряди, вони біля російського Донецьку, це кілометрів 25 від київського кордону, від українського кордону. І з точки зору гуманітарний груз, він теж проходить митне оформлення. Це означає, що митники і прикордонники мають перевірити кожну машину, мають бути документи на транспорт. І ми там бачили цікаві речі. Номери мінялися, МЧС російське має свої машини, а це з Таманської дивізії, як вияснилось. Багато речей ми мали. Друге, кожна машина після проходження контролю має бути опломбована українськими митниками. І якщо буде порушена пломба, то ця машина не має права перетнути кордон. Далі того, Міжнародний Червоний Хрест має прийняти цей груз. В ідеалі було бажання, я не знаю, чим це закінчилось, що цей груз має бути перегружений на український транспорт. Але наше з вами питання... Ну дивіться, від цього всі відмовилися. Чого українські митники йдуть на російську територію це все проводити? Тобто, коли Магомед не йде до гори, то гора прийде до Магомеда. Ну навіть, ви знаєте, тут треба розуміти, що
звичайно, найкрасивіше або найефектніше тут сказав прем'єр Яценюк, якому там це легко прокоментувати. Він сказав, що найкраща гуманітарна допомога з точки зору Путіна – це перестати через кордон денно і ночно слати сюди своїх вояків і свою техніку і вбивати українців. А на цих машинах вивезти рештки своїх найманців. Вам не здається, що позиція Червоного Хреста якась непевна у цьому питанні? Вони мусили би, як Організація Об'єднаних Націй, зайняти жорстку позицію. Все відбувається за критерієм. А вони сьогодні заявили одне, завтра заявили інше. На інформаційних агентствах не можна збагнути із заяв от голови у Європі цієї місії. Що ж вони хочуть? Чи вони побачили цей вантаж? Не побачили. Я знаю, вони заявили, що вони хочуть. Просто те, що вони хочуть, вони ще не отримали. І представник Червоного Хреста був в Україні. Ну, треба сказати, що там, де йдуть війни, Червоний Хрест завжди є. Навіть в часи Другої світової, навіть з кінченими там фашистами, ну, українці і як радянські солдати. Йому показухи в Освенцимі влаштовували. Ви вже пам'ятаєте? Так, але в той же час там британські чи французькі військовополонені, вони отримували посилочки, шоколад. Це ми навіть бачимо з їхніх же фільмів. Тому в ситуації з Україною українська влада не може сказати ні гуманітарному грузу. І у нас була цілком правильна позиція, що це має адмініструватися Червоним Хрестом. Червоний Хрест вимагав від Росії, і сьогодні я чув, ви праві в тому, що йдуть різна інформація, але я чув про те, що Червоний Хрест отримав інформацію про кількість автомобілів, і що важливо сказати, було спочатку 280, зараз кажуть 262 автомобілі. Але це ще треба перевірити. Далі він отримав список про загальну перелік там в десятках тонн грузів. Але це має бути ще верифіковано і засвідчено, опломбовано українською митницею. І після того Червоний Хрест буде далі розпоряджатися цими грузами. Найбільший виклик, бо є ще ж український гуманітарний груз, найбільший виклик – це, звичайно, контрольовані Росією бойовики. Адже вони вже збивали і вертольоти українські з Червоним Хрестом. Вони не раз порушували свої зобов'язання. Вони не допускали до роботи міжнародних спостерігачів до вивчення. Тобто варіанти провокація абсолютно може бути багатостороння. Якщо вони збивали літака і готувалися збити літак Аерофлота, то вони можуть і встановити мінне поле для цих всіх вантажівок і сказати, що це руйнує і убиває все українське військо. Так. І тому тут наш тут дипломатичний відомство наше відразу заявило, що повна відповідальність за те, що буде відбуватися на території, контрольованій бойовиками, ми з цього почали. Тому що колона заходить через Ізваїно, і взагалі попасти в Луганськ чи в Донецьк, все рівно потрібно зайти там, де є бойовики, там і найбільша гуманітарна катастрофа. Правильно ж? Правильно. Бо там, де їх немає, там вже українська держава вирішує питання. І тому відповідальність на Росії, тут буде їй важко перекласти цю відповідальність. Росіяни заявили про вантаж свій ще з вівторка, українці заявили напередодні і напередодні його надіслали. І цей вантаж український доїхав уже за один день, а росіяни дві доби їхали від Москви до кордону. От нам показують на відео, як їде український вантаж до Луганська. А чому мобілізувалися з цією гуманітарною допомогою зараз, а не раніше? Росіяни заявили, і ми муха-повторюха. Та справа в тому, що ні. Так Росія і раніше. Для Росії гуманітарна це черговий спецпроект, розрахований на дім Кисельових, який буде в топ-новинах зараз. Про що ми говоримо, що показують в Росії. Декілька, як завжди, варіантів. Пустять, не пустять. Потім кудись від'їхала інша колона. Спроба пройти через Харків. Оце тримати в напрузі і в той же час створювати фон, показувати. От Путін, він же ж переживає за те, що там карателі, як вони називають українську армію, вони ж нищать мирне населення. І українська влада створила катастрофу. І ось хто. Спасіть нас, спасі Путін. Яке тоді значення української гуманітарки? Про це заявили всі на світі. З Харкова вирушила колона, вирушила колона із Києва, вирушила колона з Дніпропетровська. Абсолютно. І ще навіть заявив напередодні, не знаю навіщо, однак Ренат Ахметов про те, що мільйон людей вони прокормили. Ну всі піаряться. Ні, з одного боку так, а з іншого боку, ну це трошки дивно, так, що той, хто створив цю катастрофу, він же один начебто робить великий жест. По-перше, виникає питання, а не якого біса мати стільки напівпустих автомобілів? Вони практично пусті. Подивіться, я думаю, що українська гуманітарна допомога, там автомобілі будуть загружені по зав'язку. Друге, що якщо ми про гуманітарну допомогу домовимо, то треба буде зробити так, щоб бойовики будуть змушені, вони не зможуть пропустити там путінську, не пропустити українську. Бо якщо вони це зроблять, то випадає все у путінській пропаганді, що це насправді проблема в тих бойовиках, яких він фінансує. І вони створюють гуманітарну катастрофу. Вони не дають мешканцям можливість отримати нагальні продукти. Тому тут українська влада, в принципі, зіграла, як по мені, правильно. І український бізнес.
На сайті Європейської комісії голова Європейської комісії Жозе Мануель Барузу анонсував тристоронню зустріч. Це він, президент Порошенко і президент Путін. Потім це все звузили до того, що сам на сам зустрінуться Порошенко і Путін. Їм потрібно зустрічатися у двосторонньому, тристоронньому форматі? Чи з агресорами нема про що розмовляти? Бачите, українська дипломатія, ми можемо мати свою думку, але українська дипломатія стоїть на тому, що ми не розриваємо дипломатичні стосунки. Тобто оця нетрадиційна війна іде, ми розуміємо, що відбувається, але ми тримаємо канали комунікацій. Ну, кажуть, що Путіну потрібно зберегти якийсь там відхід. Нам, я думаю, президенту важливо, щоб цей конфлікт закінчився. І, звичайно, питання зустрічатися з Путіним один на один, не маючи за спиною Європейського Союзу, як... А вам не здається, що Європейський Союз мати за спиною – це набір циніків? Ну, тоді мати за спиною циніків. Ще і Сполучені Штати, і весь світ треба мати за спиною, бо один на один, от уявіть собі, що ми з вами Порошенка. Ну, я з Путіним маю досвід особистих зустрічей, але не як президент. Ну, і так. Я розумію, що коли ти маєш справу з таким політиком, один на один можна впевнено говорити тоді, коли за спиною у тебе стоїть там армія, коли ти маєш аргументи, які можуть протистояти силі. Якщо ти вразливий, причому вразливий внутрішньо і зовнішньо, треба сказати, що зараз Порошенко, за рахунок того, що він був міністром закордонних справ, він веде себе набагато активніше. У нього там телефонні розмови ледве не кожен день. З Меркель, з Обамою, ці зустрічі, міністри. Це все-таки не дозволяє Путіну розірвати коло, ну я назвав це там обійми анаконди. Йому не вдається роз'єднати Європейський Союз, посварити з американцями. Санкції Швейцарія приєднується, Австралія приєднується. Санкції дивіться, ви заявляєте, що Україні не можна з росіянами сам на сам, за спиною повинен хтось бути. А чи немає когось за спиною у Володимира Путіна? Кажуть, що вони із пані Меркель настільки тісні. Ну ви ж знаєте про знаю, цю публікацію, я про цю Меркель маю досвід особистого спілкування. Ну от ви вірите, розкажіть про особисте спілкування із тим і з тим. Вони не підступні дві змії, які хочуть задушити Україну, он як той прапорець. Подивіться, тисні. Це називається у німців, вони дуже нервують, коли я кажу про реальполітік. От реальна політика, це означає, коли прибираються ці всі цінності і говориться про вигоди. Але при цьому це публічні політики. І тому громадська думка в Німеччині, 70% німців, під 80% німців вважають там анексію Крима актом агресії. І вони вважають Росію агресором. При цьому воювати вони не хочуть. Але це не дозволяє німецьким політикам робити вигляд, що ну, йде business as usual, що трапилося в Грузії. Те, що українська влада поки що не дає таких аргументів, де можна було б зробити вигляд, що німці чи європейці вірять зараз Росії. Для німців гроші і бізнес передусім, от з газом, наприклад. Знаєте, колишній канцлер Герхард Шредер має частку в «Газпромі», він із Путіним в бані париться. І чоботом самовар розпалює. Чи часом пані Меркель чоботом не крутить там перед Володимиром Путіним? І пані Меркель там не крутить, і французький президент відмовився очолити «Південний поток» після приниження Шредером. Дуже болюче німці реагують на термін «шредерізація». Це означає продажність німецьких політиків. Але є там певна межа. Певна межа, і цю межу Путін давно перейшов. Він порушив взагалі систему міжнародної безпеки, і він кинув виклик не тільки там Європі, а всьому світу. І для цих політиків європейських німці в бізнесі зацікавлені в тому, щоб був стабільні правила гри. Німецький бізнес, він хоче мати ринок. Ринок існує тоді, коли існують кордони, коли немає конфлікту. Німці ніколи не вірили, що росіяни можуть на танках входити в інші країни. Пам'ятаєте такий анекдот радянських часів? На чому росіяни подорожують? На танках. І тому, коли це стало реалією, то зараз загрози значно більші від того, що ситуація стане неконтрольованою, ніж ті втрати, які можуть гіпотетично понести. Про продажних політики ви добре сказали. В нас є розділ, така полуничка політична. Це комуністи. Сьогодні Петро Симоненко зізнався, що проти нього Генеральна прокуратура таки відкрила кримінальне провадження. Достатньо цього, щоб покласти, взагалі є провина комуністів чи немає? А то не можна стверджувати так відразу, без суду і все. Ну, для цього достатньо просто поїхати і подивитися там тих нещасних 2-3 гектари, де Симоненко своєю новою дружиною з цими гаражами, з джипами, які показували колеги-журналісти. У мене колись був конфлікт Симоненко, який мені шипів щось про американські гроші. Я йому в паузі сказав, що зараз на всю країну скажемо, от
поїде до мене, який живе на американські гроші, і поїде до комуніста. От просто зараз. Бо до мене три автобуси журістів приїжджали, коли я став головою адміністрації. І він просто, я відчув запах страху. Він чудово розуміє, він такий же комуніст, як ми з вами там космонавти. І тому комуністи давно вже дискредитовані. Але у них дивіться, нам були показують свої Леніна в Маріуполі, якого так. В Маріуполі, слово Маріуполь ключове, повалили. Семененка можуть повалити як цього Леніна і відрубати йому? Та його не треба, його не треба обирати, його не треба валити, його не треба обирати. І не варто з нього робити якогось там героя. Комуністична партія, як така, вона у нас більш комуністична, ніж російська. Вона не визнає українську незалежність. І комуністи умудрялися бути у Союзі з найбільшою буржуазією. Весь час. Вони завжди умудрялися бути у владі. Тому це диво для мене, що таких лідерів, як Семененко, могли б ще обирати. Це був протестний електорат. Я думаю, що в Україні великий дефіцит от лівих, справжніх соціал-демократів. Ідеї СППУ вже там. Про дефіцит лівих – це вже інша тема. Віддаємо Семененка, комуністів та інших червоних генералів, чи не генералів, на поталу вже Генеральної прокуратури і судам. І заносити їх треба в червону книгу і ганьби, і забувати. Так. Хрест. Олег Рибачук, політик, громадський діяч та віце-прем'єр-міністр України з європейської інтеграції 2005 року, був нашим гостем. Я вам дякую за розмову тут хорошу. Дякую. Бажаю нам ще кращих днів. Звичайно. Ток-шоу «Хороший день» завершуємо одіозною новиною. Уряд невдовзі поверне законні казино. Міністерство фінансів напрацювало навіть законопроект. Про це написала «Українська правда». 2009-го, я нагадаю, на закритті грального бізнесу пропіарилася Юлія Тимошенко. А всі точки азарту тоді раптово перетворилися на миттєві лотереї.